Вітаю усіх, хто приєднався до файного ранку. У студії працює Марія Котенко, і це новини. Задля упередження епідемії коронавірусу на Тернопільщині сьогодні скликають позачергову сесію обласної ради. Депутати мають внести зміни до бюджету та виділити кошти на придбання індивідуальних засобів захисту медичних працівників і медичного обладнання. Медики отримають 2,5 мільйони гривень на найнеобхідніше лише у тому разі, якщо відповідне подання щодо змін до бюджету на 2020 рік встигнуть оформити і подати чиновники обласної держадміністрації. Саме такою є процедура. Про це на засіданні президії облради, яке відбулося 2 березня, повідомив Віктор Овчарук. Також на сесії планують обговорити питання про створення сучасного інфекційного відділення на базі обласного протитуберкульозного диспансеру, що у Березовиці. Тридцяти учням Тернопільської гімназії імені Івана Франка розповіли про профілактику коронавірусу. Для 2 груп 8 класу урок провела головна спеціалістка Тернопільського управління Держпродспоживслужби області Тетяна Мандрик. Також про профілактику вірусу розповіли батькам дітей, які навчаються в Тернопільському дитсадку номер 3. Більше про це дивіться далі. Головна спеціалістка Тернопільського управління Держпродспоживслужби області Тетяна Мандрик розповідає учням гімназії про профілактику коронавірусу. Миття рук з милом. Це потрібно обов'язково робити після приходу із вулиці, також після відвідування туалету, перед прийомом їжі. Миття рук має бути ретельним, особливо це стосується нігтів. Крім мила, можна використовувати також побутові дезінфікуючі засоби. Я знаю, що цей вірус є дуже заразним. Кожен із нас, хто навіть з цим не стикався або може і не стикнеться, повинен захищати себе, своїх рідних, поширювати інформацію про вірус в мережах або серед своїх знайомих. Заступниця директора з навчально-виховної роботи школи Ольга Ензельт каже, заходи профілактики в гімназії впроваджують щороку. Це роблять для того, щоб запобігти гострим респіраторним вірусним інфекціям і грипу. Цьогоріч також і коронавірусу. Ми більше, частіше прибираємо приміщення із різними дезінфікуючими засобами, які всі, звісно, пройшли сертифікацію. Наші техпрацівники обов'язково спеціальним теж розчином, іншою ганчірочкою протирають ручки дверей в усіх наших приміщеннях, крім того, поручні сходів. Про профілактику коронавірусу розповіли і в Тернопільському дитсадку номер 3, повідомила завідувачка закладу Ольга Довбенко. За її словами, для цього зібрали батьківські збори, на які запросили епідеміолога. Ми запрошували лікаря-епідеміолога, завідувача санітарно-карантинного відділу Ірину Кулачковську. Вона провела бесіду з батьками, це були позапланові батьківські збори загальні в нашому закладі. Один раз на день в дитсадку вмикають кварцову лампу, яка дезінфікує повітря, каже медсестра Тетяна Бучинська. Роблять це, коли діти на прогулянці. Кварцуємо протягом 15 хвилин. 15 хвилин лампа включена, вона працює, і після того провітрювання приміщення. Вона переносна, ми носимо по групах, можемо кварцувати і в групових приміщеннях, і в спальні, в роздягалці. Окрім цього, помічники вихователів дезінфікують меблі в групах. Дезінфікуємо ми кожен день 2 рази в день, зранку і ввечері, без відсутності дітей. Після цього ми десь півгодинки провітрюємо приміщення, щоб коли діти зайшли, щоб не було цього запаху. Богдана Сарабун, Анастасія Чичко, Андрій Бодак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Інформаційна кампанія про коронавірус на Тернопільщині розпочалася 27 лютого. Працівники Держпродспоживслужби розповідають, як не захворіти на коронавірус в освітніх закладах області. А лікарі Держпраці з питань гігієни на підприємствах і установах, в яких працівники контактують з багатьма людьми. Робитимуть це до 13 березня, розповів лікар відділу з питань гігієни праці обласного управління Держпраці Богдан Марків. Переможців 10-х ювілейних спортивно-патріотичних змагань Кубка Шухевича нагороджуватимуть сьогодні у Тернополі, повідомив співорганізатор заходу Тарас Мартинів. Захід розпочнеться о 17-й годині. Після нагородження відбудеться показ фільму «Нескорені».
Будуть нагороджуватися три основні призери за загальному, загальний залік по всіх видах, і також окремо призерів за кожен вид змагань. Тобто ми будемо нагороджувати як і переможців за стрільбу, так і в кошиківці, і в копанці. Так. І відповідно в нас також буде ще перегляд фільму «Нескорений». Це фільм про Романа Шухевича, останні його години життя, в принципі, як він втікав від НКВД-стів і тому подібне, і вони в результаті знищили його. Ось. І також ми будемо мати таку міні-вечірку, ми будемо знайомитися ще члени громадської організації, які брали участь, ми будемо знайомитися між собою. Спортивно-патріотичні змагання «Кубок Шухевича» стартували 22 лютого. Участь у них взяли 10 команд. Цьогоріч вперше команда Українського товариства глухих. Кубок Шухевича на Тернопільщині проводять з 2010 року. Він присвячений пам'яті Романа Шухевича, головного командира УПА, який загинув у боротьбі з російськими окупантами 5 березня 1950 року. У мене все. Наступний випуск новин дивіться о 8:30.